Головна світова подія цього дня – перемовини в Берліні радників Нормандської групи. 9 годин надскладних перемовин, провал яких міг би означати початок агресії Росії. Але, на щастя, все завершилось в рамках дипломатичних мирних перемовин. Вітаю, друзі, я Євген Плінський, це секретні матеріали, і починаємо ми з цієї надважливої для всього світу теми. Секретні матеріали берлінських перемовин. Чим завершила зустріч нормандських радників, яка тривала 9 годин? Сьогодні ми не змогли дійти до якогось спільного документу. Аналізуємо та пояснюємо контекст, чи наблизилась Україна до миру і чого чекати далі. Майбутнє Донбасу обговорювали за зачиненими дверима. Про перебіг зустрічі нормандські радники почали звітувати лише вночі. Ключовий посил української сторони – безпека. Налітні зіткнення фіксують дні без жодних пострілів. Тільки в атмосфері виконання режиму припинення вогню дійсно є можливість продовжувати перемовини. Окремо анонсують чергову зустріч нормандських радників у Туреччині. Водночас до крапки у цій історії ще дуже далеко. І це прямо підтверджує російська сторона. Почти 9 годин переговорів. Закінчили без якихось видимих, ощутимих результатів. Дмитро Козак прямо заявляє, причиною затягнення перемовин стала відмова України погоджуватися на перемовини з представниками так званих республік. Відказались навіть цитувати Мінське соглашення, тому що питання будущого постконфліктного статусу цих територій повинні рішатися в консультаціях і обговореннях з представниками окремих районів. Это ключевое разногласие, которое Украина отказалась согласовать. Керівник адміністрації російського президента дав зрозуміти, що всі ці 9 годин тривали дискусії щодо закріплення особливого статусу Донецької і Луганської областей в українській конституції. Поки ми знаходимося в такій ситуації неопределеності, все залежить від дій офіційного уряду. Саме тому так звана політична складова перемовин не дала жодних результатів, які були б зафіксовані на папері.